П'ятниця 13-го – 13-те число місяця, яке припадає на п'ятницю, вважається у багатьох культурах нещасливим днем і є одним з найпоширеніших забобонів. Наукова назва фобії щодо цього забобону – параскеведа кетріофобія. Ні, не вірю. Для мене то день як всі. У мене був шлюб 13 травня і не звертаю на це увагу. Ну, в прикмети вірю. Вірю, так. Ви маєте на увазі, що сьогодні п'ятниця 13-го, так? Ну, так. Але це не означає, що там я з будинку не виходжу. Якщо треба йти на роботу, йду на роботу. Тож, своєвір'я, не своєвір'я, але на роботу потрібно йти. Ну, знаєте, це в народі кажуть прикмети такі різні. Старші люди раніше говорили про те, що п'ятниця, 13-те, щось таке. Але я не вважаю, хоча я вірю, да? Але, як бачите, сьогодні весь день і на праці, і на тому всьому, наче день спокійний, хороший, сонячний, гарний, тож все добре. Найбільш забобонними вважаються американці. Багатоповерхові будинки в США часто не мають 13-го поверху, аеропорти – 13-го виходу на посадку, а готелі – 13-го номеру. Закарпатці ж діляться на тих, хто вірить, і на тих, хто ні. Багато хто вірить в це все, але я якось не придаю цьому великого значення. Тому для мене це як простий день. Не боятись і не приймати це все якось близько до серця, не вірити. Тому що якщо віриш, то тоді буде здійснюватись. Треба вірити в краще. Щодо поширених забобон, то англійські хірурги скасовують операції, призначені на п'ятницю 13-го. Адже вони впевнені, що ризик невдачі в цей день зростає вдвічі. А шукаючи своє місце в кінотеатрах, можна не зустріти крісла під номером 13. Ну, я не знаю. Ну, я не сивірна, тому що ну, я дуже віруюча людина, і тому я такому не придаю значення. Психологи ж кажуть, що всі забобони є самонавіюванням, і на них звертати увагу не варто. З точки зору психології, це самовнушення. І, звісно, є от якісь такі, ну, дуже багато різних предосторожностей, там пусте відро, чорна кошка, да, і так далі. Це працює особливо з тими людьми, у яких дуже повищена внушаємость, яких легко переубедити. От ви, якщо замечали, є люди, які чітко там знають, як вони думають, що вони хочуть, які у них цілі на майбутнє. А є люди більш такого залежного типу, які ну, завжди спрашують підтримки когось. От вони більш склонні к внушенню, і вони більш склонні знімати свою тривожність якимись ритуалами, в тому числі придержуясь каких-то вот суєвірій. Також забобони допомагають зняти тривожність. Людина стає більш впевненою у майбутньому, а також відчуває більше контролю над своїм життям. Якщо ми розуміємо, що наші мислі формують наші убеждення, а наші убеждення викликають у нас в тому числі наші емоції, то ми точно цим процесом можемо руководити. І тому, якщо ми в це не віримо, воно з нами не збивається.